Не поспішати – це радить керівництво Івано-Франківської ОДА тим населеним пунктам, які виявили бажання змінити центр ОТГ. Цю тему підняли не випадково. З відповідною ініціативою до них звернулися жителі Богородчанщини. Перспективний план області, який Кабмін затвердив навесні, передбачає на Прикарпатті 61 тергромаду та 5 районів – Франківський, Калузький, Косівський, Надвірнянський і Коломийський. Згідно з ним, богородчани мають увійти до складу Надвірнянського району. Таку перспективу Богородчанська громада вбачає невигідною і прагне об'єднатися з Івано-Франківськом. Голова ОДА Віталій Федорів радить спершу дочекатися роз'яснень уряду, а вже потім розглядати територіальну доцільність територій. Припускає, через незгоди область можуть поділити на 3 райони. У пріоритеті цієї реформи була добровільність об'єднання в територіальні громади задля того, щоб отримати більший фінансовий ресурс на своє отримання і, а отже, розвивати розвиткові ідеї, будувати садочки, дороги, тобто те, що найбільше вкрай потрібно на даний час для більш комфортного проживання населення на відповідних територіях. Визначення районів, воно вже знаходиться на субрегіональному рівні і воно є таким, що приймається урядом. І перспективний план, і ця робота, яка робилася щодо визначення кількості, насамперед кількості районів в нашій області, вона визнана експертами Мінрегіону як однією з найкращих і найбільш економічно обґрунтованих.